Вони тримають спортивний фронт. У Кам'янському привітали спортсменів із Днем фізкультури та спорту України. Невеличке свято пройшло у театрі Лесі Українки. За традицією, привітали чемпіонів і мерія Кам'янського. Як це було у наступному сюжеті? Вони ті, ким пишається місто. Їхні спортивні перемоги прославляють Кам'янське та Україну на весь світ. А ще ці люди тримають тил, займаючись волонтерством. У театрі Лесі Українки привітали тренерів та керівників спортшкіл, ветеранів спорту, а також молодих спортсменів в номінації «Прорив року». Серед них і багаторазова чемпіонка світу та України з фігурного катання на роликових ковзанах Анна Вінник. Каже, рада представляти свою країну. Міжнародні соревновання остаються, і спортсмени готуються, спортсмени вкладывают свою душу. Они представляют страну на международном уровне, таком вот, как моя команда Каменского. Мы ездили на международные, представлять под флагом Украины, это очень сильно. Все, кто занимается спортом, знают, який важкий шлях до перемоги. Для того, щоб піднятися на п'єдестал пошани, на чемпіонатах світу, Європи, України, навіть області. І я сподіваюся на те, що вже в найближчий час наше місто стане ареною для міжнародних змагань, як це було нещодавно. І ми будемо бачити, як прапор України піднімається під мирним небом нашої держави. Цьогоріч, зазначають в управлінні молоді та спорту Кам'янської міськради, приводів пишатися нашими спортсменами ще більше. Дуже складні зараз умови для тренування, але ж спортсмени держать свій спортивний фронт, і не тільки спортивний, а спортивно-волонтерський, тому що дуже багато і тренерів, і спортсменів приєдналися до нашої сумісної боротьби проти Росії, проти окупантів, які не дають нам спокійно тренуватися, жити, і я думаю, що перемога буде за нами. На жаль чи на щастя, ми не знаємо воєнної справи, але ми добре знаємо свою. І як можемо, чим можемо, тим ми підтримуємо наших хлопців, які боронять кордони нашої України. Ось недавно ми провели такий фестиваль «З Україною в серці», де ми зібрали кошти на підтримку ЗСУ. Чим можемо, тим допомагаємо. А наші дівчата – це ж група підтримки. Загалом протягом року спортсмени Кам'янського завоювали 600 золотих, 500 срібних та 600 бронзових медалей. Провідним тренерам та їхнім вихованцям вручили листи подяки. Привітав і міський голова Андрій Білоусов. З перших днів війни на базі наших спортивних закладів ви створили дуже потужний волонтерський рух, допомагаєте нашим Збройним силам, допомагаєте нашим вимушеним переселенцям. Завдяки вам, завдяки нашим спортсменам, вони тримають зараз спортивний фронт і приносять багато нагород в скарбницю нашого міста, прославляє наше місто і нашу Україну. Вікторія Вахрушина, Ярослав Засоба, Open News, телеканал «Відкритий».